перевірити зір прийшла тернополянка Наталія Гураль. Мене останнім часом очі дуже так печуть. Окуляри прописали, запропонувала окуляри, і зараз тут мені запропонували взяти окуляри і подальшому на вулицю замовити свої окуляри. Прийшла підібрати окуляри тернополянка Тетяна Цибульська. Мене турбує зір, коли я працюю, я люблю вишивати. Ну, інколи в комп'ютері сижу, і мене турбує зір, я близько не бачу, що я вже старша людина. І я прийшла за консультацією підібрати собі окуляри. Дуже гарно, дуже приємно, лікарка. Спершу пацієнту перевіряють гостроту зору, далі визначають оптичну будову ока і за потреби підбирають окуляри, каже лікар-офтальмолог Оксана Хомишин, яка проводить огляд. Акція передбачає таке скринінгове обстеження. Ми не проводили жодного такого повного, обширного огляду. Це вже царина офтальмологів, які працюють на своєму робочому місці, мають ряд необхідних приладів і можуть проводити більш глибокі обстеження. Ми ж перевіряли зір, це дозволяє визначити, хороший він чи поганий, і відповідно зрозуміти причини цьому в оптичній будові, яку ми сьогодні досліджуємо, чи в іншому якомусь. Там, де ми справились, ми виписали рецепт на окуляри, там, де окуляри не допомагають, ми скерували пацієнта далі на огляд. Тут і дітки сьогодні в нас були, обстежувалися і дорослі, і старші люди старшого віку. У Тернополі така акція відбулась вперше. Її організовують представники християнської організації «Хліб життя» і місії «Христос є відповідь», розповів співорганізатор Тарас Сень. Коли почалась війна на сході України, я переїхав на Західну Україну і привіз сюди акцію. Ми шукаємо фінанси, допомагаємо закупити обладнання. Ось на Тернопільщину придбали обладнання, щоб тут вже було своє. Шукаємо можливості. Ну, це пожертви віруючих людей. Схожі акції планують проводити періодично, розповів співорганізатор Андрій Васенда. Ми плануємо далі його проводити. Буде координати, номер телефону, людина, яка відповідає за це. І можна записатися, ми запишемо їх на список. А тоді, коли ми будемо проводити, ми їм передзвонимо і скажемо, що на такого-то числа, в такий-то день, на таку-то годину вони можуть прийти. Марта Журова, Оксана Галіяш, новини.